Стартували змагання о 9-й годині. Спортсмени протягом 5 хвилин піднімають штангу вгору. Результат фіксує суддя національної категорії, офіційний представник Федерації багатоповторного жиму України Юрій Химич. Дуже багато новачків допускаються різноманітних правил, за те, що вони не знають і не читають правила. Для того ми кожен раз пояснюємо, садимо судді не нижче рангу, як майстер спорту і кандидата у майстери спорту на суддівство, щоб при помилці, вони їх при допущенні знімали помилки, але при цьому пояснювали їхню помилку. Тернопільщину представляють 10 учасників, серед них Олександр Башта. За 5 хвилин він підняв 50 разів штангу вагою 55 кілограм. Для мене це перемога над собою, не більше, не менше. 50 я ніколи не жав, сьогодні пожав, тому я переміг сьогодні себе. Майстер спорту міжнародного класу Андрій Книжк віджав штангу вагою 75 кілограм 58 разів. Мені раз не засчитали трошки. Придушила штангу, кажуть спортсмени, трошки не розрахував сили свої. Найважче розрахувати свої сили на всю дистанцію, на 5 хвилин. Тобто є спортсмени, вони сильні, але вони можуть, наприклад, хвилину жати. А є спортсмени, які використовують свою силову витривалість, і от вони можуть працювати 5 хвилин. Оце саме тяжко. Анатолій Дружук вперше на змаганнях і став переможцем. Він підняв штангу вагою 55 кілограм 67 разів. Я до цього готувався. Найважче, напевно, був сам старт, через те, що це є певні моральні переживання. А взагалі, якщо займатися постійно, регулярно, то і, звичайно, буде певний результат. Тривали змагання до 17-ї години. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.